Аграрії заполонили Україну. Під входом до Палацу мистецтв «Україна» в Києві черги. Тут проходить 10-й ювілейний з'їзд аграрної партії. Попри негоду та ожеледицю, делегати з'їжджаються з найвіддаленіших куточків України. Вони обіймаються, роблять селфі та обговорюють останні новини. Навколо партійних банерів – справжній ажіотаж. Повний 4-тисячний зал людей чекає виступу лідера партії. Зі сцени Віталій Скоцик оголошує про руйнівні наслідки сучасної економічної політики. Кожного дня населення нашої держави зменшується на 400-450 людей. Що це таке? Це півтора середньостатистичного українського села. З початку року населення нашої держави зменшилося на 130 тисяч людей, а більше 30 тисяч людей виїхало на роботу за кордон. Чому? Тому що немає робочих місць. Економічну політику Кабміну та парламенту делегати назвали згубною і оголосили, що партія братиме участь у наступних парламентських виборах. Кадровий потенціал готують уже зараз. У партії створено 19 професійних рад з різних галузей економіки та суспільного життя. В процесі формування ще 8. Всі вони працюють над стратегією розвитку держави. 20 років – це той вік, коли партія стає дорослою. 20 років – це коли молода людина стає дорослою. 20 років – це час, коли треба приймати серйозні рішення. 20 років – це той вік, коли аграрна партія має потужно повернутися до парламенту нашої країни. Під час з'їзду делегати затвердили оновлений склад керівних органів партії – президії, політради та заступників голови. Також презентували нову символіку. За останні роки партія пройшла глибоке реформування. З галузевої політичної сили вона стала загальнонаціональною. І новий стиль партії символізує майбутній шлях України. Схід сонця над зеленими ланами символізує наше багатство і потенціал. Україна мусить позбутися темряви минулого, а в новому світлому дні не буде місця війні, корупції і бідності.